Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. Нашого сьогоднішнього гостя давненько не було в ефірі, а це означає, що йому є про що розповісти. Тому що ця людина, ну, в нього дуже багато іпостасій, і при різних там можливостях він нам, знаєте, як паспорти різних дирадок може показати. Він там від людини, яка заснувала одну з там найпопулярніших українських телепроєктів, і до письменництва, і від театральності до, я не знаю, книгописьменництва і так далі. Короче, тут можна багато, що, як би сказати, цю людину представити, але ну, для мене він, в першу чергу, знаєте, такий майстер, як би це правильно сказати, таких мікролюдських історій, я би це так назвав. Напевно, з Генрі можна порівняти. Я не знаю, до речі, чому зараз подобається це порівняння. В общем, це Руслан Горовий, друзі. Як тобі порівняння за Генрі? Вітаю. Та ніяк. Я взагалі дуже ставлюся спокійно до всяких порівнянь і всього іншого. Тому що... Я про стилістику, знаєш, такі новелки от твої такі, знаєш? Ну так тоді можна порівнювати з ким завгодно, хто пише новели. Ні, тому що у тебе... Ти ж ще пишеш відповідно. Ти ж не Антон Павлович Чехов у нас, наприклад, я правда? Але я просто чому так дуже скептично стануся до порівнянь. Раз тебе порівнюють, значить це не дуже добре. Значить, щось відбувається не те, не самобутнє чи ще щось. Хоча це теж якісь такі абсолютно дурні теми, от ти за них заговорив, і я про це подумав. Я взагалі над цим ніколи не замислююсь, тому що як я пишу, хорошо чи погано, я все одно не можу написати. От коли я не можу написати, я пишу, да і все. Я, до речі, щоб ти не подумав, що це якесь образливо, Генрі – це один з моїх найулюбленіших. Ну що, я не пам'ятаю. І плюс, я повторюсь, для мене, чому я тебе порівняв, ти, звісно, по-іншому пишеш, він же американець, взагалі, у них своя стилістика письма. Я маю на увазі от, вміння писати мікроісторії. Можна з Кромуальдом порівняти, він теж був, до речі, людина, яка дуже вміла такий хірак. Три странички і все понятно. І все є, да. Ну от я це мав на увазі. А, зрозуміло, ну так. Типу, мабуть. Ну, типу того, ладно. Я до чого, ми оце от зарубилися про цю історію? Бо бачите, там у нього кольорова байда лежить. Пане Руслане, але я просто хочу зараз передати привіт всім моралфагам, всім, хто вважає, що матюки роблять з тебе москаля. Просто подивіться на назву цієї книжки, хай вам стане погано, друзі. Так тут нема матюків, тут прекрасна українська книжка з прекрасною українською назвою «Срав пес, переділи гуси». І для тих, хто там сумнівається, наскільки ця українська тема, ми спеціально зробили витяг. Ми спеціально зробили витяг, що таке «Срав пес, переділи гуси». Це поширений фразеологічний зворот, вживається в ситуаціях, коли вже нічого не можна вдіяти. От коли вам нічого вже не можна вдіяти, «Срав пес, переділи гуси». Застава. Ми з Русланом жартували, що це була, в принципі, ідеальна універсальна назва для будь-яких політичних мемуарів в Україні, будь-якого політичного лідера. Я колись недавно говорив зі своїм знайомим, який згадував дуже багато різних людей відомих. Угу. І в нього всі історії закінчилися. А потім я йому кажу. Я кажу, це прекрасні мемуари, а потім я йому кажу. Да. А ти що? А вона що? Да. А я йому кажу. Ну да, ось, бачиш, прийшов в гості до тебе з новою книжкою. Це антологія, тобто тут не я один, тут Люда, моя дружина, яка, до речі, вчора був день народження у нас. Така, вона. Передаємо величезний привіт. Дякую. Дякую. І Віталій Чепінога. Я вважаю, що на цьому етапі, ось що стосується Віталія, це такий дуже важливий для українців такий в інтернеті, такий невеличкий такий острівець, безпечний, достатньо безпечний, де може просто перепочити секундно перезавантажитись, тому що дуже багато всього накидано з усіх сторін. Я сам заходжу саме до нього, саме для того, щоб просто, я знаю, що я зараз пару речень почитаю, і у мене посмішка сама собою з'явиться. А це так важливо, тому що з кожним днем цього жахіття, яке з нами, цієї війни, це все важче робити. Важче перелаштуватися хоч на секундочку, але якщо ти гориш постійно, ти згораєш. Це правда. Тому от я для себе знайшов, наприклад, його колись. І для мене дуже було важливо, тому що йому там зносили аккаунти з великою кількістю підписників. Воно все, воно раз і нема. Вроді цифровий світ можна відновити, але виявляється не так все і просто. Да, з цими володарями цифрового світу це абсолютно все не так просто. Завтра поміняється Цукерберг на Букерберга і всі наші все зникне. Тебе зараз в антисемітизмі звинуватять. Ну, хорошо, на Нічипоренко. Поміняється і все.
Тому дуже хотілося, щоб вони були систематизовані, трошки зібрані. Ми зібрали мої там тексти, Людини, його, і от вийшла така красива штука. Потім я тобі подарую, пороздивляєшся. Тут ти впізнаєш багатьох. Друзі, бачите, в чому прелість роботи журналіста? Книжки дарують. Просто я хочу відчути ці еманації заздрощів через камеру. Вибач. Ну, ти знаєш, я вчора сміявся, ми з Людою там переписувалися, сміялися, що... Я віршем написав, але я зараз не включу голову, щоб настільки, що поети до поетів не часто ходять на дні народження, їх не звуть, тому що вони вірші дарять. Замість подарунки. Це сумний жарт, Руслане. Я б сказав, що це навіть не жарт. Я зараз відкрив велику таємницю багатьом людям. Ви поет? А, ні, у нас не буде народження. Якщо буде хоча б художник, ну хоч толк якийсь, хоч дірку на стіні закрити, а то ж реально. Руслане, ну що ж таке? Та ви сьогодні, у вас якийсь правдорубський настрій сьогодні, це погано. Ми з вами договоримося сьогодні, я відчуваю, добалакаємось. Слухай, дуже цікаво, до речі, з приводу пана Чупіноги, він же, в нього теж там політичний бекграунд є досить великий, хоча він дуже крутий. Коротше, він майстер слова, це факт. Мені просто дуже цікаво, от як би тобі це пояснити, от якщо ти порівняєш його, ці от оповідки, mm-hmm. да, і твої, у вас різний метод от, слухати людей і вичленяти оці всі історії? Я думаю, метод один – слухати. Тобто падати на ушну, інше, а вже інше, як ти, коли ти це почуєш, як ти то все в своїй голові, як воно відбувається. Мені важко сказати, як воно відбувається в нього. Я то своє знаю, що в мене багато чого нікуди не виходить, нічого з того не буває. Наскільки в нього там співвідношення браку і чогось хорошого, я не можу сказати. Але він дуже, дуже цікавий. От просто сидиш, він щось згадав, починає говорити, і воно смішно. І воно, ти розумієш, що він тобі говорить це не тому, що він тебе намагається розсмішити. Просто він отак от це помічає. Я помічаю так, він помічає так. І ці сільські історії, видно, що він глибоко в темі. Це все-таки дитинство містянина. Угу. Можна жити в селі і дорослим, але ти не будеш настільки відчувати. Ну, да. От там видно, що це все дуже з молоком. Або ти міський, або сільський. Тому що він говорить про такі речі дуже, дуже спокійно і зрозуміло, про які часом містянин навіть не задумується. І навпаки, те, що там містянину дуже, дуже, дуже зрозуміло, йому не притаманно. До речі, про цю книжку хотів сказати. А ця ж «Сравпес, приділи гуси» назва, вона зіграла з нами такий злий жарт. Чупінога, він сам по собі інтроверт, і я... І буддист. І... Він буддист. Ну, ми любимо його не тільки за це. І він, його кудись витягнуть, це ціла проблема. Це ціла проблема. Мабуть, свого часу він десь там багато знаходився по людях, що як сковорода сів під деревом, сказав, звідси більше нікуди не піду. Mm-hmm. От чертив круг і сидить. От. І у нас було домовлення, що ми все-таки зробимо невеличкий тур саме по Черкащині, тому що йому близько. Такий же родом місця, Черкащини. Де він там yeah. перезаховався під своїм деревом, його близько, і ми зробимо кілька вилазок на одні вихідні. І одним з міст були Черкаси. Ну, звісно, що. Ну, Черкаго. Черкаго. Ну от, і так вийшло, що спочатку все було нормально, а потім через деякий час подзвонили з місця, де ми організовували це все, і сказали, слухайте, а можна якось поміняти назву зустрічі? А то гуси їдять і давляться. То я просто сказав, що, знаєте, давайте просто, ну, не я сказав, а та Надя з видавництва, що, кажу, Надя, скажи їм, що давайте лучше ми відмінимо. Тому що, коли ми будемо нервувати і думати, як, що говорити, ми, значить, просто не на одній паралелі живемо, і ми це відмінили, але... Тут в гру вступив Віталій, який під своїм деревом, почувши цю інформацію, написав якийсь пост і з чим спровокував цілу хвилю всяких речей про те, що ми вже сміялися, що блокпости на в'їзду в Черкасах зворооблені саме для того, щоб не пустити нас із книжкою. Ну, тобто, і народ підхопив, почалося такий, знаєш, такий міні-срач, який тільки додав пікантності книзі насправді. І це прикро, що люди в Черкасах не змогли зустрітися. Мені потім і пропонували, давайте ми швидко змінимо локацію, але в мене вже було наплановано стільки всього, і я вже дав задню, кажу, слухайте, давайте якось іншим разом. Раз воно вже не влазить, не треба сунути то, що не лезо в той кувшин, наступного разу якось зробимо... Після грубків. Давайте вже, так. Да. Після покрови зараз, можна казати. Після покрови вже. От, тому, але книжку дуже тепло.
тепло зустрічають по назві. Зустрічають по назві, а потім, коли читають, у мене дуже багато відгуків. Видавництво приходять, мені приходять, пишуть. І я от вважаю, що я дуже добре зробив, що колись вмовив Чепіного видатися. Він був проти. До цього йому нікому не вдавалося його умовити. Я розумію, чому. Ну не буду нічого казати. Він, якщо колись захоче, розкаже сам. Але я підходив чітко зі своєї позиції, пояснив, що я хочу, чому. І в нас все вийшло, я думаю, що це добре. Воно вже коли є, то воно вже є. Як говориться, без бумажки ти какашка, а з бумажкою чоловік. Ну, в смислі, з книжкою я вам на увазі, так? Да. Ну, я думаю, пане Руслане, як то роблять, як це заведено робити в поїзді, як писав класик, так? Ви здогадуєтесь, що я вас зараз попрошу, так? Що? Візьміть зараз, будь ласка, книжечку і почитайте щось. Почитати? В якості, до речі, експеримента, да? Ну ні, не ж експеримент, ну типу от прийшов автор і типу, знаєш, як такий маленький тізерочок, щоб типу, а далі тільки за денюжку і вже от типу, да. Дивіться, оскільки в мене тексти не дуже маленькі, то я перейду на чужу територію. Чепіного? Перейду на територію віршів. Ну, у мене тут є мої вірші. Просто... Так, значить, давай так домовимося. Один вірш, одне оповідання. Ні, оповідання велике. Ну, достатньо велике. Ну... Чепіного прочитай тоді, у нього невелике. Я не можу читати Чепіного, тому що я не Чепіного. Зараз. Ну, от тут такі, багато такого... Типа, писав Іван вірші і прозу, но був відомим не за то. Спіймали якось на дорозі, був без трусів, зате в пальто. Ну, там такі якісь було. Наварили суп-пюре, та його ніхто не жре, посолили, поперчили, кропом зверху прикрасили, кардамону ще додати, і сміло можна викидати. Я не поняв, ти що, це такі... Я, слухай, з матюками ж не можна читати. Про політику я не буду читати, тому що потім не в Ютуб не викладуть, не в этот самий. На що воно мені треба? О, давай, про поетів можна. Можна про поетів. Про поетів, про письменників можна. Вони і так ніхто зі мною не дружить, поэтому... Я вкусив би тебе за вушко, але ж ти читаєш за вушко. Я б помацав тебе за сраку та в руці твоїй поліжака. Не притиснеш тебе до стінки, ти ж цитируєш Ліну Костенко. У мене пара вже йде із яєць, а тобі іздрик та ірванець. Задовбала. Пошла ти... Стой, ось його забери, жадана. Ну, шановні письменники згадані, ну, я не знаю, може давайте якусь про кампанію, літо. Хочеш кампанію астракізму горового. Останній вірш про літо, яке минуло. Давай. Ноги пахнуть карасями, я гуляю між гусями, на кутку спить котик, серпень – це наркотик. Ну, на такій красивій ноті ми закінчили презентацію нашої книжки «Сравпес, перділи гуси». Прекрасно. Ні, ну це, ну треба тебе змусити оповідання зачитати. Ні, оповідання буде довго. Я, ну, хочеться тут дуже гарні, тут дуже гарні от людині вірші. Давай, люди був... Вірші, вони сублімуються і швидко сприймаються. А оповідання? А це оповідання. Так це і прекрасно, слухай, ну, у нас як в армії, да? Тобто, ми ж роботимо від забору до обіду. Тут ти якраз і допоможеш, а, Руслан? Тут в мене матюха, одні матюки. Ні, не пійде. Ні, от хай, хто хоче, той зайде, купить і почитає. От так. Але я вам почитаю одне з улюбленіших людиних віршів, не найулюбленіше, бо забанять, але таке, що ми можемо прочитати і за те, що нас з ефіру не знімуть. Абсолютно жіночий вірш. Я блискавку на сукні розстібнула, зняла її повільно знизу вгору, упевнено до спальні повернула в білизні і у туфлях на підборах. А потім лівчик спрагло я зриваю, летять у кут панчішки і труси. Подумали про секс? Я вас благаю. Всі жінки стають так на віси. Бачиш, як ти сьогодні смієшся? Ну, це чудово. Це ні, от таку поезію я люблю. Це... Ну, от, будь ласка, маєш твоє. Забереш після ефіру. Ще раз еманації, будь ласка, заздрощів. Я чую ваші заздрощів. Срав пес, перділи гуси, уходять додому. Богдан Буткевич.
Ні, ну це круто, тому що ну насправді такі от гумористичні вірші, це прям на мій погляд, це важлива штука. Це вершина таланту, тому що знаєш, ну типу, заримувати красиво про свої почуття, це, звісно, теж класно, але от так це зробити, ну це на мій погляд, це ще крутіше. Річ у тім, що я і познайомився з Людмилою колись. Це ж був десь, якщо я не помиляюся. Уже я вперше її почув, це був 14-й рік, і мене позвали на, у нас тут в Києві були такі зібрання гумористів або людей, які вважали себе гумористами. Знаєш, там вони збиралися, там графомани, але щось читали. Але саме головне було, що гроші, які збирали на цих зустрічах, вони йшли на військо тоді. На добровольців, бо ну по-різному. І це було важливо. Я один раз прийшов і почув, як люди читає. То сталося те, щоб мене чуть не вигнали. Це знаєш, як проститутку з публічного дому чуть не вигнали за несоответствие. Так оце, так оце і в мене чуть не сталося. І я тоді ржав так голосно, що я ж кажу, що привертав до себе увагу більше, ніж люди на сцені. Але ну так і закрутилося потроху. Та ми переходимо трошки на клубничку, там, типу, як ви познайомилися, все решта. Ні, ну це хороший вірш. Про віси прям. Я ще лучше, але забанять. І не запікає. Там що, там назви наші любимі наших цих північно-східних ублюдків? Ні, ну там просто, ну, чи матюки? І матюки, і таке, ну, все. Ні, ну, з матюки, ні, матюки нічого страшного, ну, наприклад, якщо їх там зірочками ставити, навіть Цукерберг не банить. Ні, ну, за інше банить. А той взагалі банить. Мене оце був такий прикрий досвід, причому він, он даже Люда зараз прислала, що і її пости почали зносити. Зробив я пісню «Мотанка». Так, ну то шикарно. Нічого, та на Людин вірш «Мотанка» я зробив пісню, зробив кліп «Мотанка», довго думав, як це зробити, мене цей вірш дуже зачепив, але він жіночий. Ну, якби, вроді, як про «Мотанка», я тобі люблю замість мами. І я довго думав, як це зробити, і придумав. Придумав, зробив цей кліп. Хто бачив – хорошо, хто не бачив – побачить, хто не побачить – так і буде. Але справа не в тому. Справа в тому, що я всі пости, які я запостив у Фейсбук, Цукерберг зніс. Причому зносить, відновлює, коли подаєш апеляцію. Проходить 2-3 години, він опять зносить. І опять подаєш апеляцію, він опять його повертає. Потім проходить 3-4 дні, він знов його зносить. І ну, отака канітель. От у мене теж саме триває. З одними тими самими постами. Це і воно тебе звинувачує в тому, що типу збір конфіденційної інформації, да? Я не пам'ятаю, що він каже, що я в нього лайків крав, чи що. Ну це зараз велика, там у них, ну я просто знаю, бо це у них там зараз реальна проблема з алгоритмами, просто коли в них неї не було, але це за добою страшно, я з тобою погоджуюсь. Мені теж так само прилітає кожен 1-2 дні, поки що відбуваюся. Ну, але воно повертає, але воно спричиняє такі, знаєш, ну ти не розумієш, як тобі бути, да, там з тим. Але отак, мотанка все одно пішла в люди. Руслан, вам ну найдіть в телеграми, це ж остров свободної мислі, там ніхто нічого не удаляє, там все можна писати. Це був жарт, якщо що. Ні, ну, ні, це не значить, що... Знаєш, у нас дуже дивна така штука, що у нас, виходить, для того, щоб бути на зв'язку зі своїми всіми людьми, тобі доведеться все-таки в телеграмі мати аккаунт. І в синьому, і в зеленому, і в красному, і в жовтому, і в всьому. Тому що от ти виїжджаєш за територію України, ну, да. Да? І там все, WhatsApp. WhatsApp, так. Да. Все. Ну, все, нема питань. Нема питань, ти знаєш, що сіє те саме. А тут я нема, я в Телеграмі принципово не буду. А де? У Вайбері я принципово. Гараж. І Вайбері от, принципово. От я ж про що. І ти розумієш, що ну таке щось. До речі, з приводу пісні, у тебе ж нещодавно вийшла ще одна пісня. Ну, у мене дві підряд почти так. Прошу. З дві тижні. А за це слово не банять, чи ти запікаєш? Так пішли вони в сраку. Пішли вони в сраку. Пісня називається Я її зробив і так само випустив ось 3 дні чи 4 тому. Вже понад 100 тисяч переглядів є. І воно собі йде, як гора. Річ у тім, що в моєму дитинстві була пісня. Була пісня, я її спеціально не буду називати, поки що її, по-моєму, ніхто і не вгадав. Неважливо, як вона називалась, бо це вальс. Ну, бо це вальс, це мільярд історій, але в моєму дитинстві була одна, яка задав була приставучо в моєму регіоні, всі її знали, співали і все. І я коли... На Сумщині ти маєш на увазі? Ну, в Конотопі, так. Да. От. Пройшли роки, я змінився, дерусифікувався і забув, здавалося, її назавжди. І тут якось я їхав з Чернігівщини, з виступів, і вона мене в голові от знову її згадав. І Надя Козак їхала поруч в машині, ну, ми їхали з презентацією, як з видавництва, кажу, а ну включи диктофон. І я прямо от в машині один
прямо так сходу. Один куплет написав, другий, третій, четвертий, п'ятий. Тобто за 10 кілометрів пісня була написана. А потім я знайшов той оригінал, дав моєму другу, в який вміє грати. От, Євгену Соколову, він зробив аранжування, я пояснив, що я хочу. Я хочу, кажу, ми коли зробимо цю пісню, ми знімемо кліп, я, щоб було блюватиння отаким, яким нас в Совку хотіли бачити українців. Отаким, яким нас хотіли бачити, щоб ми були в цих радянських шароварах і більше ні в чому, щоб ми виглядали дебільно, що як на смотрі, щоб, але ми будемо співати, тобто ми зробимо такий злам культурний. Що от такими, як вони хотіли бачити, ми будемо співати про них. І ми зробили цей кліп, я ще дьорнув Кондратюка, тому що ну, це персонаж, який абсолютно чітко завжди угадується в подібних речах. І він, знаєш, як казали раніше, доречний як собака. Собака скрізь в кіно доречна, вона хорошо грає. Це собака і дитина, не переграєш. Угу. От позвонив йому, Ігор сказав, нема питань. Потім я... знайшов дівчат, оскільки я співати не дуже вмію, покричати я щось можу, а знайшов, у мене є знайома Наталка Любива, вона сама з Конотопа, а вона і актриса, і дуже багато в колективах різних працює. Я кажу, пошукай мені людей, які захочуть заспівати і знятися, тому що багато народників не хочуть мати з такими речами смішними або якимись гумористичними. Вони вважають, що це типу, зневага до того, чим вони займаються. Да. І це їх вибір, це прекрасно, нема питань. Але кілька людей зголосилися, коли я пояснив, що я хочу зробити. І як показала практика, то, тому що зараз несеться, значить я виявився правий, така пісня, така псевдонародна, застольна, потрібна. Мені вже сьогодні зранку прокидаюся, мені там з Флориди кинули, сидять уже за столом, десь бухають наші і співають цю пісню. Потім ще там з Філи кинули, з України тут кілька тих самих. Тобто я бачу, що людям це дає розрядку. Людям це дає розрядку, це якісь такі слова дуже прості, всім зрозумілі, якби не кацапи, всім би легше було. Ну це правда, зрештою це велика правда. Це життя. Прям і не поспориш, так і є. І людям, я ж кажу, що так, як ми говорили про Чепіногу, так і про це, що людям треба інколи скидати пару. І якщо це можна просто виспівати, викричати, висміяти з книжки, то це краще, ніж людина просто піде головою об стінку битися. Це важливо, бо зараз, ти ж бачиш, що і з кожним днем буде все гірше з вигоранням, з кількістю травмованих психічно. Ми всі побиті повністю. О, немає такого в Україні чоловіка, який би був психічно зараз не побитий. Різна ступінь цього, це так. Ну, да. А так ми всі з точки зору середньостатистичної людини в світі, ми всі поплавлені. Сарянчик, найбільша війна за 80 років в Європі. Так, безумовно. А як по-іншому? То безумовно. Ну, я ж не намагаюся там сказати може, виправдання їх. Просто ми такі, так. Да. І навіть ці долбодятли, які десь о 10-й вечора виїжджають, причому це ж не тільки в Києві, я от пост написав, там реально поприходили люди з усієї країни. Оце морове повітря, по-іншому називаєш, їздити на спортивних мотоциклах, вже прямо перед комендантською годиною, ще й людей лякати, і ще й чуть не наїжджати на людей. Вони ж теж поплавлені виходять. Чи, може, вони здорові єдині? Ні, вони теж по-своєму щось там стається. Це не про нічого просто так не відбувається у нас. Уже я ти інколи думаєш, ну що ж ти. А як починаєш копати глибше, бачиш, що і там щось сталося, і там щось сталося, і там, і може хтось жити не хоче, може ще що-небудь. Може цей адреналін, який трохи затьмарює щось. Все, що хочеш, може бути. Та, це важко. Важко спрогнозувати. Просто що, звісно, що треба берегти нас один одного і по можливості не калічити додатково. Це хотілося б, щоб наші люди розуміли, що. Коли тобі боляче, то не додавай болі і іншому. Намагайся хоча б. Оце ти прям дуже хорошу тему підняв. Хотілося пожартувати, ти в дрова чи в дрова. Але це не просто так, друзі. Тому що зараз Руслан пояснить вам, при чому тут дрова. Дрова тут ні при чому, а от саме дрова на часі. Прошу, пане Руслане. Winter is coming. Скоро буде зима. Скоро буде зима. Ти опять за своє, так? Да? Так, як показала минула зима. Величезна кількість людей на деокупованих територіях потребують допомоги. А держава інертна в цих питаннях. Держава інертна.
не хотілося б сказати, що взагалі нічого не відбувається. Все дуже залежить від місцевої влади, від місцевої громади, від місцевої ситуації на місцях, але величезна кількість переміщених, переселених осіб, величезна кількість людей, які старшого і дуже похилого віку, які лишилися в напівзруйнованих будинках або взагалі в тих будиночках, які їм видали, десь волонтери, десь міська влада, десь хто що завгодно, але вони часом на електриці, люди не можуть отопити їх, тому ставлять буржуйки, якось так. Гріються, щось роблять, значить, треба дрова. Минулого року ми з Людмилою Горовою давали за кордоном виступи для того, щоб купити дрова. Тоді було розвезено 54 машини. Перед тим зиму, там ще було гірше, я вже не пам'ятаю скільки, але дуже сильно допомогла тоді громада Сінгапура, громада Техасу. Угу. Вони допомагали, давали мені гроші, і я то все купляв. І знову тепер їду, знову, якщо все нормально, тому що зараз загадувати дуже важко, якщо все добре, то вже в ці вихідні я буду в Сінгапурі. Охренеть, цікаво. Так, а потім погнав Нова Зеландія, Австралія, Америка, Ісландія, Ірландія і що у нас там ще? І Німеччина. А чого ви в Гренландію не поїхали, пане Руслане? Куди? В Гренландію. Там здорове, жарти жартами. Знаєш, насправді воно коли звучить дуже гарно, і коли ти називаєш якісь такі місця, є дуже місць багато на планеті, куди б я хотів поїхати, але я так само не можу це зробити через війну. Mm-hmm. Просто я їду туди, де є можливість заробити. Звичайно. На дрова. Я везу туди книжки, я везу туди фільми, я буду там розказувати. Тому що донатити, і так всі донатять. І так всі донатять, і з кожним днем той, хто хоч трошки дотичний, а зараз майже всі пробували, хоча б пробували збирати. Розумієте, наскільки це впали збори, наскільки все. Тому що спочатку збідніли українці всередині країни, потім збідніли українці, які виїхали і намагалися встати там на ноги, тому що нікуди це не дівається роками, всі ці збори, все це інше. І треба воно для фронту. Потім і весь світ, на його все-таки санкції впливають, на країни і на європейські впливають, і на все інше. Саме тому там от час від часу всякі гавкалки в нашу сторону включаються. Тому треба їхати і заробляти. Не просити, а заробляти. Я цю формулу вивів давно і знову зараз буду її втілювати в життя. Дуже багато буде зустрічей, якщо знову таки повторюся, якщо все вийде так, як хочеться. І починаємо купляти потрошку дрова, тому що я так порахував, що приблизно 100 машин треба. 100 машин дров, українець може приблизно порахувати, скільки коштує машина в його регіоні. От приблизно будемо розуміти. Я сподіваюся, що в мене все вийде, тримай за мене кулаки. Да, раді Бога, я тільки за. Я просто ще думаю про те, що дрова може знадобитися не тільки на реокупованих територіях, знаєш, де окупованих. Безумовно. Річ у тім, що, дивись, дуже багато я зараз їздив по Україні. Я намагаюся зараз брати схід, тому що дуже багато людей там з Сумщини відтягнулись в Чернігівщину, ну там з Харківщини відтягнулись на Полтавщину. Угу. Ну так, не дуже далеко, намагаючись недалеко не покидати свої домівки. І там зараз багато людей між собою, знаєш, там от йдеться таке прилаштування такого всього. І мені, коли я їжджу туди по бібліотеках, збираюсь там з людьми, говорю про свій власний досвід любові до Донбасу, про схід, про захід, про те, що відбувається, як відбувається. Намагаюся всіх людей зібрати, ще раз перезнайомити між собою. Тому що україноцентричні люди, вони мають зайву можливість подивитися одному одному в очі. І бібліотеки в цьому плані стали дуже помічними. Бібліотеки стали концентрованим місцем, де українці не по паспорту, а по суті. Я величезна шана бібліотекарям, які зуміли зорієнтуватися і це зробити. Там сіточку плетуть, там мовні курси, там просто збираються поспівати, там дітки приходять книжки почитати, там дорослі приходять книжки почитати. Весь час движ. Немає жодної бібліотеки в містах, містечках. Принаймні, я говорю, можу говорити про Київщину, Чернігівщину, Сумщину, Харківщину, туди Херсонщина, де б не вирувало життя українства як такого. Ну от і там я на цих зустрічах бачу, там переселенці ще приїхали, десь дізнаюсь нові адреси, десь іще, десь намагаюся там підтримати, зачепити нових людей. Ну от якось так, щоб не втрачати їхню довіру. Вони ж не вони розумієш, вони маються максимально недалеко бути від дому.
Для бажаючих задонатити на твій проєкт, де шукати реквізити? Ні, донатів не буде. Донатити є в кого, куди завгодно. Є. А тобто ти на цій одна дрова? Я зароблю. Тільки цим? Я зароблю. Я зроблю, я впевнений. Я впевнений. Я просто буду більше працювати, але я зароблю. Просто буде не 10 зустрічей, а 20 зустрічей. Просто я поїду далі, але я зароблю. Донатити є куди. Якщо у вас є зайві гроші, знайдіть, або вже ви знаєте, кому ви довіряєте. І я навіть тут от намагаюся, от у мене фонд свої, який Леся Литвинова, там Кошкіна. Іра, та вони багато років займаються паліативом, а зараз займаються ще і імплантами для важкопоранених. Специфічною така, специфічна такета. То я весь час намагаюся десь щось зробити, туди, сам донатить. Що ж я буду донатити, що мені? Я сам намагаюся підтримувати тих, кого люблю, довіряю, кого я розумію, що вони, от вони на самому передку цієї проблеми. Ну, це прям мега-респект, друже. Скажи, я так не можу, на жаль, сказати, що я зароблю, тому що мені... У мене варіантів, да. Бач, якщо я не воюю через те, що в мене нема ока, якщо я можу виїжджати, значить, я маю бути максимально ефективним. Інакше це все фікція, коли ти ходиш, що ходить просто казати, я українець, про це махать. Я не зможу тоді в зеркало дивитися, я тобі 100 раз про це казав. Ні, я маю на увазі, що ти настільки от круто свій проєкт хочеш навіть сам просто заробити і так закрити, навіть без там от збирання грошей вічного, в якому ми, по-моєму, всі вже знаходимося. Це потрібні речі, те, що ми зараз робимо, але дуже важко. Тому якщо можна в ньому не брати участь, краще не брати. Окей, тут я 100% підтримую. До слів Руслана можу додати, кожен день у мене по 2-3 людини мені пише, а підтримайте наш збір. А це я кажу, я от чесно, я вже навчився казати ні. Що, друзі, дивіться, ну у мене є план на 5 місяців. І типу, ну при всій повазі, якщо ви не можете самі закрити. Не беріть. Не беріть. Не беріть. Я не теж беріть. Це всім кажу. Ви взяли цей збір не для того, щоб попросити всіх, кого відомих людей вам допомогти. Вони всі працюють, кажу, я роблячи збір, я ж не біжу до притули. Ну, наприклад, да. Так. Ну, що своєї роботи немає. Слухай, я тут вирішив допомогти комусь, давай ти мені допоможеш. Ну, це неправильно. Ну, це, до речі, хороший майданчик для того, щоб сказати, якщо ви берете на себе збір, ви берете на себе відповідальність. Так. 100%. Це дуже важливо розуміти. Не важко написати пост у Фейсбуці, який ніхто, крім мами, кішки не лайкнув. Да, і потім сказати, ну, бачите, я звернулася до Горового чи там, до Буткевича, а вони сказали, так ти роби сам. І вони козли, вони негодяї. Ну, раді Бога, може до нас вони брехуни. Окей, вони не брехуни, вони не козли, у них є свій фронт роботи. Тримайте свій фронт на своєму фланзі самостійно. Або в межах того, що ви можете контролювати. Якщо ви вирішили, що ваш вклад в якийсь збір там 20 тисяч, то ви маєте розуміти, звідки ви їх зберете. Треба з самого старту розуміти, я цю суму зберу, тому що продам кабачки, нирку, чи що там я там зроблю. Малину, це, малину. Ну, умовно, умовно. Я зрозумів. Я, до речі, вибач, вчора їхав і в Монастирищина, це у нас ще Чернігівщина. Монастирищі? Монастирі. Ну, їх кілька є. Біля Прилук. Біля Прилук, так. Да. Побачив дітей. Побачив дітей, які, ну, вони не перекрили, а так стоять і готуються, що якщо машина під'їжджає, то вони по переходу підходять з табличками і, ну, типу, перекривають рух. Блокпост такий, типу. Побачив я їх здалеку, ми заїхали в магазинчик, поруч кажу, а ну розказуйте, що там, каже. Ну, у нас в селі забирають зараз кілька людей, призивають, і всі намагаються їх зібрати, по можливості якісь там. І діти теж беруть участь, от намагаються, там якісь пряники є. Клас. Вони намагаються там, я вже давно просто такого не бачив. Це було. Дуже круто. Воно було, і я кажу, так, стоять, пішов на міняв у нього грошей там, щоб їм щоб було красиво. А потім взяв, купили ще цукерок. Надя купила цукерок, і ми під'їжджаємо до блокпосту, вони бігають, там донати на ЗСУ, ми їм бабки так паємо, вони такі, о, деньги є, давай нам це печиво, а ми їм ще цукерок. Вони там просто, це настільки емоційно круто. Да. Мені після того, я ще їхав, у мене махер стояв отак от до самих Прилук. Ну, тобто я такий, знаєш, аж більше став в розмірах. Блін. І ми їм патч ще подарили, просто що, і ти розумієш, що оці діти – це золотий запас. Ну, може, не лише ж вони, звісно, але отакі діти – це золотий запас. Я не думаю, що ця дитина при найменшій хоча б підтримці, а така, в принципі, є з боку дорослих, вона стане з антиукраїнською позицією. Це вже ні. Коли вона збирала на війну, коли вона розуміє, ну, такі ціну грошей. Ну, це дуже велика ймовірність, що ці діти будуть от якраз наш золотим запасом, який підростає.
От ти прям думки мої читаєш, я якраз хотів тебе спитати, тому що, ну, я ж теж їжу країною. Не буду казати всіх своїх песимістичних деяких думок, бо я і так, що то останнім часом. Я теж все бачу. Але от мені дуже цікаво твоя, особливо ти згадав про цих дітей, мене мучить страшно от яке питання. Не тільки того, що у нас там втрати, що люди поїхали і так далі, але от найбільше, тобто в Києві це не так відчувається, чи в великому місті. А коли ти приїжджаєш в село, там селище якесь, там в райцентр невеликий, і ти от відчуваєш, наскільки останні 2.5 роки війни вимили буквально клас активних людей. От ті, які були, знаєш, лідерами, заводілами, і в тому числі найчастіше з проукраїнською позицією, очевидно, да? Ні, ну може і з проросійською, бо вони втекли. От. І от ким їх заміняти? Де шукати людей? Це з негативного, а з позитивного ти сам сказав про цей рух людей на захід. І я бачу, що деякі регіони, які були ну прям от зоною чуть ли не лиха, типу не там Південна Хмельниччина, там Черкащина, багатьох, і там бац, нові люди з'явилися, і це круто. Тому от мені дуже цікаво твої оці от шляхові замальовки. Що ти бачиш з приводу оцих моментів? Дивись, ну, безумовно, по селах, по містечках стало менше чоловіків. Ну це очевидно. Зрозуміло, тут нема що пояснювати, тому що величезна кількість людей воює. Угу. Величезна кількість людей на кладовищах. Це теж правда, це страшне. Це окрема тема. Я просто до неї намагаюся. Я кожен раз заходжу, постою десь. Ми починаємо, коли б не приїхали, на алею зайти, подивитися в обличчя деяких знайомих. Це так страшно, що я бачу якісь своїх знайомих і згадую, де їх бачив. Угу. Це уяви. Я не знав, звідки вони. Тобто, ну, коли ти перетинаєшся, там 15, 16, 17, 18, я ж кожен рік там весь час був. І я не знав, що... а тут я приїжджаю, виявляється, о, Сергій. І я так раз, і в мене просто. Але не про те. І якась частина, звісно, ховається, все це ми розуміємо. Ну, це дуже маленька. Да. Це дуже маленька, насправді частина, от така вже прям перелякана. Насправді що по вулицях ховається. Але ті, хто я не думаю, що вони були суперактивними так, людьми, м'яко кажучи. Так. А суперактивних людей багато. Інше, що зріс, це жінки. Лишився. Інша річ, що це жінки. Часом підлітки, тому що батько воює. Ну да. Ну отак, от таке, або загинув, або ще. Оці вони лишилися. І саме тому я кажу, от є, як би ти не був, на вулиці, можливо, цього не видно. Але зайди де-небудь, де от, а де отак просто спитати, а у вас сітки десь плетуть, от побачиш, хтось десь каже, да, отам. І ти підеш, ну, ти да, просто не да. Або не пробував таке робити, тому що в кожному, отам, і там, 2-3, зараз від місця є такі осередки, які збирають. Я вам в Пирятин приїхав, зайшов і просто... Пирятин зараз як виріс. Вибачте, Пирятин, там почали подавати якісь там, я думаю, чого? Ну, типу, реально враження, що ти приїхав, уже велике місто да. таке. Там я бачу, от, і до речі, видно, що якась там крута кав'ярня, якої не було. Звідки харків'яни, там, хоп, ну, розумієш. Бачиш, це нормально, але і величезний волонтерський центр, який досі працює. Слухай, ну гріх би Пирятині, враховуючи містоположення, це його не мати такого центру. Ну, от, візьми той Конотоп. Ну, Конотоп, понятно, теж. Так воно все понятно. Ти зараз що не назви, воно й буде понятно. Ні, ну це ж величезні вузлові, грубо кажучи, ну, Конотоп, це от понятно. Хорошо, візьми Мену, візьми там щось менше. Візьми, єдиний район у нас, який межує із Білорусією, із Росією. Новгородсіверський? Ну, район там ще один, там ще є менше. Середнобудський чи який там? Ну, в общем, в ту сторону. Там теж все прекрасно. Забув, коротше. Вибачайте, в мене з головою вже проблеми, тому що так, все змішується. Ні, чи я ні. Щось плутаю? Ні. Треба подивитися, там, де це село Щасливе, там, де було на 3 країни. А, там, де та хрінь стояла, там так, пам'ять. Так. Три забув, сестри там. Забув, коротше, да. Забув їхній райцент. Боже, Горо... Городня. Городня, точно. Городня. Да, да. Вибачте, городнянці. Ну, ми згадали. Городня. Ми згадали. Городня, там так. Теж. Хо-хо-хо. Нічого собі. Там є що подивитися. З точки зору. Тобто ти вважаєш, що не буде цієї проблеми браку активних людей? Ні, не буде. Бачиш, це ж та історія, коли проводили експеримент, коли взяли, наприклад, самих активних, відділили, ну, подивилися, там, взяли зріз суспільства, відділили 20% самих активних, які тягнули вперед, перемістили їх в окрему там, резервацію, і вони знов поділилися 100 і 20. Ну, да. Так і тут буде, і зворотній бік так само працює, розумієш? Все одно буде там якась частина пасіонарів, завжди.
і активних, ну, людей завжди буде. А якість і... людей? Я от чого ЧПГ дуже сильно боюся. Ну, ти ж розумієш, наскільки важливо мати на місцях активних людей. І більшість цих людей, вони або вони в армії, що... або, ну, ти розумієш. Да. Ти розумієш, що ти якість нічим не поміряєш. Тобто історія не має умовного способу. Немає. Ми не знаємо, яким би був Конотоп без війни. Ну, от умовно. Ну, тим же самим чим і займався до того. Ну, це не залізниця на Москву. Ну, це не найкраще було місце на планеті. Ну, от. А зараз, попри втрати, попри все, є велика ймовірність, що з'являться люди, які цікавляться більше, людей, які цікавляться історією рідного краю, які цікавляться більше якимись речами Конотопа, і воно буде якимось чином розцвітати. А так воно все було, країна була в режимі стагнації з 90-х років. Маленька кількість людей багатіла, всі інші все. Ну, слухай, ну, да, ну, давайте бути чесними, ну, жодна влада за цим не зробила от такого прорива. Якби такого прорива в тому, щоб зробити людей, ну, хоча б вивести на якийсь інший рівень. Нікого не було такої спроби. От по рівню. У когось, хтось більше в історичний там аспект, хтось в те саме. Ну, ті, що вороги України нашої, в моєму розумінні України, я не беру там Януковича, там Кучму, там, ну, цих я просто не беру. Про тих, що це. Ну, не було жодного. Я абсолютно дитя нашої сучасної України, постсовка, у мене абсолютна недовіра до влади як такої. От, ну, абсолютно до будь-якої влади я ставлюся з недовірою. Тому що за все життя я бачив одиниці, краплини політиків, назви їх там, які йшли щось міняти. Це реально одиниці, я можу перерахувати. А всі інші йшли просто змінювати власне становище. Тобто, власне становище погонича. Тобто я оп, потім людина доривалася до влади і каже, що влада псує, влада змінює. Це влада змінює. А змінює як? Людині здається, що вона або вона чимось може керувати, або їй здається, що вона на щось впливає, або вона має більше інформації, або їй здається, що вона має більше інформації. Але вона поводиться відповідно до того, як вона себе відчуває. Все, вже інші люди. Інші люди, з якими він дружив, там і сам бачить, що він змінився. І з їхньої точки зору, звісно, не в кращу сторону. Але з точки зору політиків, які разом знову, він нормальний чувак, нормально він змінився. Тому, звісно, що у мене немає довіри. І коли будь-яка політична течія, то перше – недовіра. От, до речі, хотів тебе ще одне питання. Цікаво твої спостереження з моїми, так би мовити, співвіднести. От у мене з'явилося, звичайно, напевно, це ґрунтується на мові українській, звичайно, але й не тільки все-таки, відчуття більшої такої, знаєш, зшитості країни. Тобто, умовно кажучи, нема, ну, бо раніше, ну, не те, щоб воно там відрізнялось прям сильно, ну, але все-таки ти, ну, знаєш, типу Харків, Львів, ну, а тепер якесь, не знаю, якась більш гомогенність простору, чи те, що люди ще більше перемішали, чи що, ну, безумовне відчуття? Так, є. Безумовно, це, що перемішалися люди. Перемішалися. От саме це, ти думаєш, так? Да? Це один із дуже важливих факторів, але не один, угу. Не один. Другий – наявність спільного ворога. А, ну да, логічно. Ворог у нас спільний, великий, міцний, втрати у нас спільні, у когось хтось там загинув, хтось там. Для людини раптом із Закарпаття, угу. Раптом слово Авдіївка, ну, стало так. Не просто пустим звуком, тому що там сусід лишився назавжди. А для того ж, умовно, зараз там з Херсонщини, да, Тернопіль став рідним містом. Ну, бляха-муха. Бачиш, яке воно все? Тому тут ворог, мені здається, це основне. Угу. Це основне. І друге перемішування це друге. Але так, Україна стала більш плотною, такою міцною. Да, мені це правда, це дійсно так. Навіть попри те, попри величезні втрати, попри все інше, але вона така скріплена, знаєш, така, вже така на бетон схожа. Ну і вічне питання, от опять же, там, я думаю, ти бачив, там це викликало прям бурю емоцій негативних, коли там, хто там, я вже забув, в Америці опублікували інформацію, що Україна зараз на першому місці в світі за смертністю. Ну, звісно, а як ви собі це? І причому не тільки від війни, прошлось. Да, ну, от просто розумієш, тут питання таке, що... Як ми будемо це долати? Ці справи навіть не про мігрантів, у всьому світі там цивілізованих країнах падає народжуваність і так далі, але
Ну, чи ми перестанемо бути великим народом з такими розкладами, розумієш? Країна пенсіонерів, ну, це складно. Я думаю, що от на цьому етапі говорить про щось. Ще рано. Дурня. Да. Да. Дурня, тому що не вирішено саме головне питання. Ну, да. Чи виціліють оці наші прапори над могилами, чи не приїдуть тут чужі танки і не зруйнують. Розумієш, факт. На лісному. Факт. От що. А все інше можна буде говорити після того, як буде перемога. Знову ж таки, якою буде перемога. Що буде вважатися нами і в світі перемоги. Чи приймемо ми ці правила перемоги. І от цих всіх фактів буде все залежати. Але, як показує довгострокова перспектива, це мене радує. Скільки нас там 100 років намагалися знищити Коцапи. І нічого не вийшло. Для мене найщирішим здивуванням було, що після Голодомору, після Другої світової, після таборів, після психушок, після зросійщення, після всього, коли здавалося, як вони думали, все, нас зустрічати будуть... Шароварники з квітами. Нас не будуть зустрічати з квітами, тому що ми... Вибачте за враження. Ну, Харків... Летіли далі, ніж бачили. От тому вони так його і нищать, сволочі прокляті. Ну, Суми вони теж нищать, але оця помилка, це з їхнього боку, що вони нас винищили, що залишилися набор глухих согласних. Угу. Ні, навіть що такої ми відродилися. Уяви, з якої кількості невинищених, але виросла яка кількість героїв, які встали за свою землю. Це фантастична штука. Згоден. Оце коріння, оце таке, знаєш, кровна вода. Навіть якщо людина не говорила українською мовою, навіть якщо до кінця не вважала собі українцем, коли чужинець, якого, можливо, він сам і називав колись брат, чужинець прийшов на землю, все. Це закінчилось. Ця дружба народів перестала важити. Це не завжди, як думаєш? Це в корінні це нарешті? Це було завжди. Отже, в чому річ. Інша річ, що там 100 років назад ми програли. Але це було завжди. Ти ж бачиш, як? Це ж завжди було. Муравйов не просто так тут він стріляв зі свого потяга, да? По будинку Грушевського, як по символу. Що йому там, мама Грушевського заважала? Отже, в чому. І нічого в них не виходить. Ну не виходить, ну подивися, скільки всього вся історія показує, що вони весь час намагаються. І більше ніж на 50, 60, там, 70 років нічого не виходить. Знову щось ламається, знову виростає нове покоління і дає кацапам опять. Москалів ми били, будемо бити знову. Понимаєш? Ну, я думаю, от на цьому точно можна ставити крапку. В нашій програмі оптимістичні слова. Ну, я теж вважаю, що у нас є перспективи, все залежить від нас. І українці нарешті мають зрозуміти, що ми нікому в цьому світі не потрібні, крім самих себе. Оце дуже важливо. Це те, що Руслан казав, що треба себе любити, жаліть, холіть, лілеять і розуміти, що ми такі для себе одні. І нікому, крім нас, ми не потрібні. Сподіваюсь, ми це всі дуже добре зрозуміли за останні 2,5 роки і навчимося якось один до одного ставитись, як до тих, хто свій, напевно. Так. Це складно, до речі. Так. Своїм, може, треба пробачати більше. Розуміти більше. Да. А це важко, бо що з ворогом все зрозуміло. Ну да. Отак. Так що кохайтеся, чорноброві, та не з ким попало. От теж би воно. Дякую тобі дуже за розмову. Це був Руслан Горовий. Нагадую, друзі, зайдіть на його YouTube-канал, подивіться відео нові. І Мотанку, до речі, в тому числі також. І нова книжка, нагадаю, ну вона ж в книгарнях там будь-де є. Я думаю, чи... Ніде нема. Де купувати можна? На сайт видавництва «Татишо». От, відповідь. Тоді заходьте і купуйте його на Татишо і слухайте. Ну, це цікаво. Чіпінога не забанений, прям інтересно. Подивитися, що там. Дякую дуже за розмову, друже. Побачимось, почуємось.